I've been low time. Losing all control. Henny with the soul. Как так свежо по ветру. Всем привет, мои любимые друзья! Я вас очень рада видеть на моем канале и взяли сегодняшний влог. Дуже спонтанно мені пришла ідея зняти. Взагалі, на сьогодні в мене немає таких справ. Буду цілий день вдома. Зараз чимось буду себе займати. Потім ввечері поїду, зустрінуся з Сашою. Ми з нею поїдемо по магазинам, їй потрібно там щось подивитись. І я теж хочу глянути дещо по одягу, тому візьму вас з собою. Взагалі, мій ранок сьогодні почався взагалі непродуктивно. Та в принципі, останні, не знаю, тижні, місяць. Ну, я чесно признаюсь. Ну, не стаю, що це от 6 ранку, не роблю ніяких цих медитацій, афірмацій. Я вирішила, що я не буду себе заставляти це от мучити, тому що зараз мені це не приносить ніякого задоволення. Але, наприклад, там тренування я вчора зробила, все, сьогодні не роблю. Сьогодні у нас буде жара. Я просто вже задовбалася, я не знаю. Мені дуже надоїло вже це літо, я вже дуже хочу осінь, тому що тут, коли не подивишся, тут постійно жарко. Дивіться, тут щось цей, я не знаю, щось цвіте. Так само і тут у нас щось цвіте. Якісь ягодки, бачите? А там у нас виноград. І так, які в мене плани на сьогодні? Я не знаю, які в мене плани на сьогодні, бо я перестала планувати свій день. І тому давайте ми зараз пропишемо. Чисто так для відео, знаєте, що от, я щось зроблю. О, чекайте. Мені потрібно зробити домашнє з Чеською, тому що я все відкладала його, а його там взагалі немало, і скоро мені треба буде сісти вже на урок. А я вже все забула. Одним словом, капець. Я тут за сьогодні число. Вже все літо прийшло. Зробити домашнє з Чеською. Прописати цілі. Вчити вокал. Зробити тренування. Вчити фортепіано. Зустрітись з Сашою. Знайти нову книжку. І почнемо ми просто з перегляду серіальчика. А я не пояснила, що це Остап мені зробив. Якийсь юпі. Як шука. Повутання. Попіште, ліді, ктере, мати, раді. Це? Твої, твоє. Так, це все навчання дуже мене втомило, тому я буду так по чуть-чуть збиратись. Та як? Просто помию голову, прийму душ. І буду далі виконувати свої like a slave, Mississippi. Блін, страшно цей. Навіть помилився вже англійською, бо аудиторія вже різна. Ну, не тільки з України, і зараз буде 20 таків. Що мало ж там? Що ти плутаєш? По чуть-чуть буду збиратися. І десь на годину четверту ми з Сашою зустрінемось. І підемо вже там по магазинам. Куди душа забажаю. Все в пожатку. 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 Пожатку.
Давайте я вам розповім, як ми просто мені приходили такі повідомлення в Дірект. Як ми познайомилися з Сашою і Юлією? Хто не знає, то це мої дві подруги, з якими я познайомилася тут в Празі. Спочатку я познайомилася з Сашою. З Юлією ми познайомилися через телеграм-канал, і Юлія написала, що вона шукає нові знайомства, але вона першу не любить проявляти ініціативу. Ну як не любить, вона соромиться. І я ж така сижу, думаю, блін, писати, не писати. І я вирішила, що ну напишу. Не захоче, то не захоче. А Саша якраз тоді мала їхати в Польщу, і мені взагалі не було з ким гуляти. Давай потім прийдеш, пограєш, добре? Зараз пока. Пока. Я не люблю стихи. І ми домовилися з нею там зустрітися майже зразу, якось на наступний день. І знаєте, до речі, в чому прикол, що Саша перед цим познайомилась теж була з цією дівчинкою, яку звати Юля. І це ця Юля була. Типу, вони теж домовлялись гуляти, але як Саша, так як Саша їхала в Польщу, вони не могли зустрітися. Бляха, я... Знаєте, до речі, я пам'ятаю, тільки приїхала в Прагу, я дуже хотіла тут зустріти вуличних музикантів, теж поспівати там. Ну, буває. Але я реально тоді майже, ну, взагалі не бачила їх. Та й, в принципі, зараз літом, мені здається, нас в Україні набагато більше в плані і вуличних музикантів, і вуличних танцюристів. Тому що тут танцюристів, ну, я взагалі ніколи не бачила за оцих ось 5 місяців. А вуличні музиканти є, але, наприклад, такі, що співали, ну, мало, я б сказала, нас в Хмельницькому можна зустріти дуже часто. У мене взагалі вже, знаєте, такий прям осінній настрій, осінній, зимовий. Я вже просто хочу на ковзанку, хочу, щоб були постійно дощі, холодно. Ах, клас. Давайте я вам розкажу, які фільми дивилися за останній час. Я передивилася всі частини 50 відтінків сірого. Ніколи не дивилася цей фільм. Насправді мені дуже сподобався. І мені здається, вінець такий топ улюблених зайде. А також на днях дивилася «Пурпурові серця», теж дуже класне кіно, мені дуже сподобалось. Таке теж романтика. І пісні там класні. Також в мене дійшли руки до «Еліти», п'ятий сезон. Капець, Юстон, у нас проблеми. Я не можу знайти свій пензлик до хайлайтерів. Till I can face unless... Talk me for silence. If you're willing, baby. Come on, come on. This is my look of the day. Я, до речі, джинси передягнула, бо в тих було дуже жарко. У нас нереальна жара. У мене як зараз Сашка. Ми зараз з Сашкою будемо йти по магазинам. Я не можу врятувати, нормально знімати мені ж. Смішно, що ти дурна. Боже, а скажи мені, я сьогодні мучила цей. Як буде чеською, пожатку чи пожонку? Пожатку. Добре. It's a new day, it's a new life. О, мені хтось написав. Потім подивимось. Ми йдемо в Макдональдс. Файно. Ми пішли у Макдональдс, тому що Саша... Там це не їлося, я це зроблю. Що це таке? Кріщі. Я взагалі-то за волосся казала. З вами Саша Смайл. Wow, it's a Praga. Odessa mama. Гарно, мости, будь ласка. Вау, are you so beautiful? Це що, Dior, Chanel? Louis Vuitton. Juicy, ой, чекай, фокус. Juicy bomb. Вау, wow. Вау. Wow.